Як, в общем, Юмезе застряв у цій калюжі з тими водоровими? Ну що? І блокировку включав, не помагає. Взагалі ніяк. Ні зад, ні вперед. І тут та мені прийшла ідея, треба. А вже взагалі не можна виїхати. О, десь схопило. Ну що, тепер попробуємо. Опача, все чітко. Все в нас вийшло. Трактор мощь.